Марія Повх, сьогодні вона стала дворазовою чемпіонкою України на дистанції 500 метрів, на одиночці і вдвійці. Обидві дистанції олімпійські. Марія, вітаємо вас. По-перше, про одиночку. Як дистанція пройшла? Дистанція пройшла класно, я задоволена, як завжди, я отримала адреналін, ось, і виконала свої, ті, що поставила собі задачі, це перше місце, ось, і налаштовувалася на двійку. Вистачало вам конкуренції в одиночці? Досить так великою? Звичайно, я коли стаю на старт, в мене завжди по ліву сторону, по праву сторону стоїть конкуренція, і я ніколи не розслабляюся, тому що молоді дівчата – це всі суперники, і кожна може проявити себе в будь-який момент. Ну і наразі про двійку, дистанція, яка привертає увагу останні роки, у нас сильна жіноча збірна, завжди конкуренція, особливо на останніх стартах. Як налаштовувалась на сьогодні? Ну, я налаштовувалась, знаєте, на позитив завжди, тому що після кубка переживалася, ми були на кубку другі, але так, як я сказала, що ми будемо працювати над своїми помилками, і ми, надіюся, що їх потихеньку випрямляємо, і будемо рухатися далі. Як розверталася боротьба на дистанції? Ну, ви знаєте, зараз в мене ще емоції, ще досі переповнюють. Я дуже дякую ось тим дівчатам, тим конкуренткам, тим своїм своїй команді, тому що що другі дівчата, що треті були, це наша команда, і така боротьба, вона дуже класна, тому що в цій боротьбі буде завжди результат. І я їм дякую, дякую за цю прекрасну гонку, і дякую своїй напарниці Коклюновській Люді за проходження класної дистанції. Тепер на горизонті чемпіонат світу, двійка, в минулому році дебютували в цьому виді і посіли четверте місце. Зараз, розумію, треба ставити більш високі цілі. Будемо як напрацьовувати, будемо рухатися далі. Час покаже. Я думаю, ви дізнаєтесь. Бачимо. Так. Дякую, Марія. Бажаємо успіху в цьому сезоні. Дякую.